Такий типовий традиційний герой руского народного іскуства Петрушка. Ну, в них там, в принципі, топовий казковий герой Іван Дурак. А в ляльковому театрі Петрушка, блазень. лялька, яку на руку натягували, і там, таким чином э, веселили лаптіногоє населення. Ось тут днями на футбольну тему висловився екс-президент Оркостану, а нині найголовніший їхній петрушка Дмитрій Медведєв. «О футболі написав він. Класним був би фінал без вражеських стран: Аргентина, Марокко. Ось такий меседж від екс-президента. Що я вам скажу? Смішний він, цей сучасний петрушка. Натянутий на руку оркофюрера. Смішний і тупий. Класним був би світ без скрепних, до... насіляючих чи одну шосту, чи одну дев'яту часть суші, як вони самі говорять. Тоді і фінал чемпіонату світу з футболу був би без вражеських стран, незалежно від того, хто по ньому зіграв. Друзі, це ОНЕР номер 32 Дякую, що ви з нами у цей надважкий час. Одеса постраждала від бомбардувань. соотечественников Петрушки. Тримайтесь, Одесити, тримайся, Україно! Я дуже радий, що ви цікавитесь футболом. Далі ми говоримо про український футбол. Друзі, з вас лайки, з вас підписка і обов'язково із вас запитання, коментарі. Незважаючи на те, що наш чемпіонат заходить в період зимової паузи, Онер триває. Отож, відразу до запитань Олександр Подолян. Вікторе. Ви бачили списки зарплат наших футбольних функціонерів, запитує Олександр. Я в шоці від деяких? Наприклад, генеральний секретар Запісоцький 154 500 плюс 100% премія. Ну, якщо організація футбольних змагань і розвиток футболу на такому рівні, як в Україні, потребує таких грошей? То які тоді заробітні плати потрібно, щоб організація була на середньому рівні? Та й взагалі за такі зарплати потрібно робити звіт по квартально. Типу, плануємо на наступний квартал зробити те і те, а в кінці кварталу прозвітувати про зроблене і так далі. А так це гроші витрачені на вітер. Якби був якийсь прогрес, розвиток, тоді окей, а так щось не дуже розвиток видно. Цікава ваша думка. Можливо, я і помиляюсь. Про зарплати італійських кураторів і рівень суддівства навіть слів важко підібрати. Ну, так, справді тут Костя Андріюк, мій колега, опублікував оновлені цифри зарплатної відомості, давайте я скажу так, еліти Української асоціації футболу. Кілька джерел підтвердили мені, в принципі, достовірність цієї інформації. Ви знаєте, от немає в мене підстав не довіряти Кості він в цьому аспекті дока. Так, але тим не менше, знаєте, ситуація така, інформація така, тому. В принципі, так, все це відповідає дійсності. Знаєте, друзі, от так само кілька джерел всередині УАФ мені підтвердило таке поняття як ступінь. Простих представників Української асоціації футболу, які виконують рутинну роботу в цій організації, і яким розповідали про скорочення зарплатні, необхідні скорочення зарплатні, бо війна важко. Дивишся на цей список, який опублікував Костя Андріюк: шість перших віце-президентів, два просто віце-президенти, генеральний секретар і два заступники генерального секретаря. А там ще ж є е, такий список, як група радників президента Української асоціації футболу. І ви знаєте, що мені найцікавіше? Мені дійсно найцікавіше, от, хтось із вас, хтось із нас розуміє, чим займається і за що відповідають усі от аж шість перших віце-президентів. Це тільки ті, які в список потрапили. Список там, де був, е, ну, були опубліковані, так, е, е, їхня заробітна платня, ці цифри. От чим вони займаються? За що вони відповідають? Один з цих перших віцепрезидентів Олег Протасов також обіймає посаду технічного директора. Посаду, де теж є цифра заробітної платні 35 тисяч гривень. Інший, ще один перший віцепрезидент Олексій Михайличенко, так само обіймає посаду спортивного директора і теж там окрема оця от, е графа, так окрема, е окрема стрічечка, і теж зарплатня 35 000. Тисяч гривень. Просто, друзі, для вашого розуміння: ці шість віцепрезидентів, 6 перших віцепрезидентів, 2 віцепрезиденти, генеральний секретар, два його заступники. Оці ці люди отримують загалом в місяць я порахував 2 мільйони 24 тисячі 500 гривень. В рік, в рік. це майже 24,5 мільйони гривень. Непогана цифра. Зона відповідальності не зрозуміла. Я заходжу на сайт Німецького футбольного союзу. Чому Німецького футбольного союзу? Ну просто мені багато хто розповідав, що Андрій Васильович завжди, от саме збірну Німеччини, ставив, у приклад, для наслідування. От я заходжу на сайт Німецького футбольного союзу. Там теж є віцепрезидент, точніше президент, є ціла група віцепрезидентів, їх немало, але я заходжу на профайл кожного віцепрезидента. І там чітко написано, що це за людина, на якій вона посаді, які функції вона виконує у німецькому футбольному союзі, зона її відповідальності. Я розумію, якщо там якийсь дядько відповідає за організацію аматорських змагань, з цими аматорськими змаганнями, не слава Богу, то хлопати треба цього дядька. Якась тітенька відповідає за організацію. Жіночих змагань і там щось не слава Богу, от вона несе відповідальність. Хтось відповідає там за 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 комерцію за е, маркетинг. Там е, погано він несе відповідальність тут. Е... Ніхто вам не скаже зону конкретної відповідальності жодного із е, віцепрезидентів чи перших віцепрезидентів, я вже не знаю, в Німеччині в кожного чіткий конкретний напрямок роботи, і все це прописано. Будь-хто із болівальників, будь то із обивателів. Я ще раз нагадаю: Українська асоціація футболу це громадська організація. Будь-хто із обивателів може зайти і почитати, за що відповідає от в німецькому футбольному союзі той чи інший. Віце-президент. Друзі, неважливо за кого вболіваєте на цьому чемпіонаті світу. Важливо, що всі ми разом вболіваємо за цивілізований світ. Тому продовжуємо Сфавбет підтримувати тих, хто підтримує нас. Став на свого фаворита на сайті Фавбет. На нових користувачів чекає вітальний бонус 4500 гривень на перший депозит. Реєструйся за посиланням у першому коментарі. Колись ми тримали ці шарфи, бо люто бажали вашої поразки. Тримаємо їх зараз, бо щиро бажаємо вашої перемоги, як і ви, нашої. Підтримуй тих, хто підтримує нас. Фав Про менеджерів, яких Костя Андрійюк, до речі, назвав не менеджерами, а охоронцями президента Української асоціації футболу, які отримують зарплатню із бюджету Української асоціації футболу як менеджери Української асоціації футболу, на всіх там кругом бігом виходить 637 тисяч гривень в місяць, 7 мільйонів 644 тисячі гривень на рік на власну охорону. Витрачає президент УАВ. Із бюджетних коштів Української асоціації футболу. 7 мільйонів 644 тисячі гривень на рік. Не кисло. Але я вам так скажу, друзі, навіть не цей факт мене зацікавив найбільше. Окей, ну Бог з ним там заробляють, люди, нехай заробляють. Хоча чому нехай заробляють, також неправильно. Тут зараз сам з собою сперечаюсь. Мене інший момент, не те, що зацікавив. Він мене зачіпив. Дивіться. Менеджер-охоронець, ну він охоронець, але там написано, що менеджер посада, да? менеджер-охоронець, я так скажу, із найменшою зарплатнею. Зараз акцентую увагу на слові: найменша зарплатня заробляє на місяць 55 тисяч гривень. Тобто 27,5 тисяч гривень оклад, плюсик там стоїть, а плюсик це означає 100% премія з цього окладу в місяць. Тобто 55 тисяч гривень охоронець заробляє. Але в той же час навпроти посади спортивного директора Української асоціації футболу стоїть цифра 35 тисяч гривень. Тобто, охоронець 55, спортивний директор, технічний директор, люди, які, в принципі, там, повинні е, виконувати безпосередньо футбольні функції, так, безпосередньо футбольну роботу, вони отримують ну, практично вдвічі менше, ніж, ніж охоронець. Я е, додаю всю цю історію ще один факт. Той факт, друзі, що в тренерському штабі національної збірної України вершини футбольної піраміди, На ставці дві людини. Головний тренер Петров, його асистент Шовковський. Всі інші, я вже про це розповідав в одному із випусків, приїжджають, працюють ну, як, на гонорарній основі. Ти приїхав, ти отримав гонорар, да? викликало тебе. Не, не в штаті, розумієте? Це нонсенс, по-моєму, якщо ми говоримо про е, досвід там, світового футболу. Я додаю сюди ще один факт. Я додаю сюди той факт, що тренерський штаб юніорських збірних складений ну, виключно із головних тренерів збірних різних вікових груп. І ці головні тренери підбирають собі помічників тільки на час. Коли ну, команда цього головного тренера збирається на якийсь там, чи турнір чи, чи, чи підготовку там, до контрольних поєдинків і контрольні поєдинки, я додаю сюди ще один факт. факт: що тренерському штабу молодіжної збірної України з квітня місяця 2022 року порізали зарплатню на 50%, при цьому від цієї суми знімали ще. 30% на час, коли команда не збирається на підготовку до матчів. Тобто, ну, от червень, в них матчі кваліфікації до чемпіонату Європи, вони отримують усю зарплатню, тобто 50% від попередньої зарплатні. Липень, вони ж отримують 30% в серпні. Вони отримують 30%, коли матчу немає. Тобто, ну я так розумію, що в нашій федерації вважають, що люди, які, от якщо вони не на матчах молодіжної збірної, то вони роботу не виконують. Тобто скаутинг сам себе буде виконувати, перегляд футболістів сам себе буде виконувати. Комунікація з футболістами сама себе буде виконувати. Ну, за це платити не потрібно. Це не входить в роботу нормального тренерського штабу, нормальної. Команди. Розумієте, друзі, в чому парадокс? Ті люди, які, в принципі, і є футболом, тренери, помічники тренерів, тренерський штаб, адміністратори, став, так, команди, їм все порізали. На них економлять. За їх рахунок говорять: у нас війна, у нас тяжка ситуація, треба економити. А ті, хто, в принципі, сидять в кабінетах. І ті, хто в принципі, ну давайте от глобально скажемо, по чесному скажемо, кладучи руку на серце, от вони нахрен не потрібні, якби ось цього футболу не було взагалі. Вони отримують десятки мільйонів гривень зарплатні в режимі оклад плюс 100% премії на місяць. Я навіть не питаю, за які заслуги. От ви запитуєте, за які заслуги премія, за які успіхи у нас премія? У нас національна збірна зараз. вийшла, ми граємо на чемпіонаті світу у Катері. Ми виграли там Лігу націй, що можна собі приписати. Ви класно провели навесні підготовку національної збірної до офіційних матчів. Організували контрольні поєдинки, все було супер на найвищому рівні. Правда, ми грали ж там з Баварією і, і з Манчестер Юнайтед контрольні матчі. Юніорські команди повиходили у нас в фінальній стадії чемпіонатів Європи, да? аматорський футбол у нас процвітає. Наші судді, судять там півфінали, фінали Ліги Чемпіонів, Чемпіонату світу. Інфраструктура у нас розвивається завдяки Українській асоціації футболу. От, ну, ну за що премії? За що премії? Правда, є таке питання. Правда, воно актуальне, правда, воно доречне, правда воно аргументоване. Але навіть в цій ситуації, друзі, я про інше. Хтось може мені пояснити, чому у футбольній структурі, у футбольній структурі назвою Українська асоціація футболу, фінансове благополуччя чиновників, які незрозуміло, в принципі, чим займаються, і незрозуміло, навіщо їх так багато. Фінансове благополуччя чиновників на першому місці, а на безпосередньо футбол у нас виходить, що всі наплювали. Я вам зараз ще одну табличку покажу. Подивіться на цю табличку. Це е, кількість матчів збірних вікової групи 20, європейських збірних у сезоні 21-22 років. Подивіться, 12 матчів зіграла збірна Франції, 9 Італія, Португалія, Чехія, Румунія. Одним словом. Е, подивіться, скільки матчів за цей сезон провели збірні Ю 20 різних країн Європи. Тут мова йде е, тільки. Міжнародні матчі, матчі збірних. Тобто, якщо збірна збирається і грає з клубом, воно тут не враховано. Це тільки міжнародні матчі. Матчі, які дають міжнародний досвід. Двосторонки не враховані, там матчі проти клубів не враховані. Тільки міжнародні матчі. Ю-20, я вам хочу сказати, ви це прекрасно знаєте самі. Ю – це дуже важливий з футбольної точки зору вік. Це період переходу від цього юніорського футболу у футбол дорослий. Це вік, де вже ну. Великою мірою таланти розкриваються. Скаути дуже уважно стежать за футболістами цієї вікової групи, тому що ну це вже все, це вже не 14 років, там ти як розвинешся, не розвинешся, чи 15. Тут ти вже от наближений. Ти от, -от повинен вступати у своєму розвитку у футбол, дорослий тут уже. Стає зрозумілим, ну, реальна можливість, реальний потенціал того чи іншого футболіста вже на дорослому рівні. Не на дитячому юнацькому, а на дорослому рівні. І в цій таблиці, яку я вам показую, зверніть увагу, є збірні Румунії, Польщі, Чехії, є Албанія, є Чорногорія, є Північна Македонія, навіть Косово є. Але в цій табличці немає України. А ви знаєте, що в нас зараз, в принципі, немає команди ю 20? Команда ю 20 яка б награвалась на. Місце ось цієї команди -21 Руслана Ротаня, яка закінчує свою діяльність після фінальної стадії Чемпіонату Європи 2023 року. Команда, яка от уже зараз повинна набирати за цей час міжнародного досвіду, готуючись після ось цього літнього євро, стати спадкоємицею команди нинішньої Ю-21. Уже набравшись міжнародного досвіду, зігравшись, бившись, розуміючи там, сильні слабкі сторони е, всіх футболістів, їх е, е, адекватність у сприйнятті вимог тренерського штабу, здатність чи, навпаки, не здатність приймати вимоги тренерського штабу. І, звичайно, розуміючи вже їх перспективи так, і їх рівень на наступний відбірний цикл е, серед команд -21. Ну, ну Нема у нас збірної U-20. Навіщо вона потрібна, правда? Ну, навіщо вона потрібна? У чиновників вже наших е, все добре у ставі віце-президентів. Охоронці заробляють більше, ніж спортивний директор. Спортивний директор, в принципі, поєднує е, навіть не посаду, він поєднує е, в своїй зарплатні всі гроші, які Ну, в принципі, нараховується за, за роботу на цій посаді. Так, От він поєднує гроші із посади спортивного директора і з грішми, з посадою першого віце-президента. Йому, в принципі, теж добре. А футбол та да нафіг, кому той футбол потрібен, по-моєму, в організації під назвою Українська асоціація футболу. Так, друзі, а тепер зробіть голосніше: у мене для вас дуже крута новина. А точніше дещо, що подарує вам не тільки новорічний, а й прибутковий настрій. Отже, спільно з WhiteBit ми підготували для вас розіграш. Увага! На кону півтори тисячі доларів. Ви ж розумієте, що така подія буває всього раз на рік, а тому слухайте, а краще одразу виконуйте умови розіграшу їх всього три. По-перше, вам потрібно зареєструватися на біржі WhiteBit та пройти верифікацію. З дією це займе не більше двох хвилин. Якщо вже. Красунчики. По-друге, заповнити невеличку форму для участі. Дуже важливо в пункті із ніком на біржі прописати свій нікнейм з цифрами. По третє, запросити по реферальному посиланню мінімум трьох своїх друзів і прослідкувати, щоб вони пройшли верифікацію. Ось і все, після цього залишається тільки чекати результатів. Серед усіх, хто виконає умови, WhiteBit обере 15 переможців і розділить між ними тисячі доларів. По 100 доларів кожному. Конкурс триває до 26 грудня, тому покваптеся, щоб вхопити приємний подаруночок під ялинку. Удачі! Біллі Міліган запитує, поясніть рокіровку гура Ротань. По-перше, за що так з гурою? За те, що зібрав непогану команду, і для чого це ротань? Ротан в Олександрія звучить утопічно. І для чого йому відволікатись перед великим турніром з молодіжкою? Хто автор цієї дивної колаборації? От дивіться, я вам так скажу: поки що е, рокіровка як така, це ще факт недовершений. Але, за моєю інформацією, на 90% головним тренером Олександрії вже із другого кола цього сезону буде Руслан Ротань. Але є тут один нюанс. Просто щоб розуміти все це так, повну ту картину, щоб мати, давайте подивимось на цю ситуацію із двох боків. По-перше, є клуб Олександрія, так, клуб амбітний. Амбіції його підкріплені хорошим стабільним фінансуванням. Клуб хоче розвиватися, і найважливіше, клуб може розвиватися. В нього є потенціал для розвитку і бажання для цього розвитку. І в даному випадку ми говоримо про те, от ви трішки неправильно питання ставите, так? Негура зібрав команду. Неправильно так говорити. Не Гура зібрав команду, а клуб зібрав команду для свого головного тренера, непогану команду. так. Я, до речі, в цьому аспекті вважаю, що це дуже важливо. І, в принципі, ось така робота, такий підхід клубу дуже важливий, коли не тренер займається комплектацією. Команди, а клуб, тому що тренер сьогодні говорить, мені потрібен там той той, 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 той футболіст. Потім тренера змінюють, приходить новий тренер, ну немає результату. Не дали той тренер і футболісти результату. Приходить новий тренер, мені говорять, мені той той, той не потрібен, мені потрібні той, той той і той. Тобто, ти виконуєш свої контрактні зобов'язання перед тими футболістами, які набрав попередній тренер. Вони тобі зараз новому твоєму тренеру не потрібні, і тобі потрібно думати, що з ними робити, як їх сплавляти там, чи, чи, чи як їм дякувати за співпрацю, чи ну, фінансувати, платити, витрачати на них гроші. І з іншого боку, запрошувати гравців, які е, потрібні тренерам. Наскільки я розумію, підхід Олександрії е, він зараз, е, після давайте скажемо так, відходу Володимира Шарана. Він змінився. Там Шаран підбирав футболістів. Так він там був всім у клубі. Він підбирав футболістів під своє бачення футболу, і ну, воно там мало право на існування. Шаран я вважаю, дуже успішно працював в Олександрії. Зараз ситуація інша. Зараз клуб вибирає от модель гри, яку хоче бачити. Клуб, так, керівництво клубу, і під цю модель підбирає футболіста, відповідно, підбирає тренера, який працював би із цими футболістами і давав би результати. Таким чином, клуб уникає залежності від ну, постаті персони головного тренера і, і вимог головного тренера з економічної точки зору залежності. Наскільки мені відомо, наскільки мені відомо, у клуба, футбольного клубу Олександрія були. Запитання, давайте скажу так стосовно якості роботи гури стосовно рівня його управління командою, стосовно його тренерських ідей, запитання викликав той факт, що Олександрія не виграла. Жодного лобового матчу проти суперників, давайте я скажу так, прямих єврокубкових конкурентів, з винятком матчу проти Колоса. Це сталося. Якщо подивитися зараз турнірну таблицю, так ми обираємо когорту конкурентів Олександрії, колос тільки обіграли. Але ви пам'ятаєте, той матч, там е, були дуже серйозні запитання до е, арбітра: Ворскла, Заря, Кризова, Динамо, Олександрія їх не обігрувала. Є питання до роботи тренера із молоддю. Молоді футболісти не прогресують на думку клубу і, власне, як аргумент вони наводять от, Вікенті Волошин, так той же Богдан Кобзар, влітку вони забивали в кожному матчі, або забивали, або асистували зараз. Цього ну немає. Більше того, наскільки мені відомо, до речі, там в Волошина певний конфлікт був із гурою. Тут також такі от нюанси. Двосени особливо Кобзар дуже просів насправді в цьому сезоні. Ще один аргумент. он, напевно можливо навіть і найважливіший і знову ж таки, наскільки мені відомо, п'ять гравців основного складу Олександрії, п'ять гравців, які важливі, які грали в основі, які ну, творили там. Ну, давайте я скажу так. Першу обійму, ключову, основну обійму складу цієї команди підійшли до керівництва клубу і попросили трансферу, попросили трансферу в інші клуби. Аргументація: вони не можуть співпрацювати із цим головним тренером. Вони ну, не розуміють, немає взаємодії, немає хімії. От така от історія. Якщо говорити про Руслана Ротаня, в принципі, ну, сказати, що я здивований тим, що Олександрія е, хоче саме цього тренера. Е, ні, я не можу сказати, що я здивований, тому що насправді розмови про, про якість Ротаня як тренера ходили давно, в тому числі там, в колах, е, керівних колах Олександрія. Давайте я так скажу. Е, я вважаю, якщо ви мене запитаєте, я вважаю Ротаня… Напевно, найперспективнішим молодим тренером в українському футболі мені подобається той факт, що у нього є своє бачення футболу. Мені подобається той факт, що і це, на мій погляд, дуже важливо. Він послідовний у своїх поглядах і вміє втілювати це бачення в життя. Ви знаєте це бачення футболу. Ви знаєте це словосполучення сполучення Rotten Style Це футбол, творчий, атакувальний, веселий футбол покладений на контроль м'яча. Раніше виникали питання стосовно досвіду ротання. Ну, я маю на увазі в футбольних колах, так серед широкого загалу, виникали запитання стосовно досвіду ротання і стосовно його якості як головного тренера. Але я скажу так: правий був Шевченко, який давно ще коли був головним тренером збірної України, я з ним розмовляв на цю тему. От, Шева побачив потенціал Руслана Ротаня як е, тренера для молодіжної збірної. Шевченко бачив його у своїй структурі е, структурі національних збірних, так? Він бачив е, Ротаня як людину, яка розуміє його ідеї гри е, і розуміє його принципи гри. І дуже класно ці принципи і ідеї вміє доносити футболістам. От ці моменти Шевченко відзначав. Я, я дуже добре пам'ятаю ту нашу розмову. І е, в принципі. Руслан, мені здається, от зараз із молодіжної збірної дуже яскраво довів свою кваліфікацію, тому що перший цикл він. Ну, не те, що він був провальним. В нього там було ну не слава Богу, з точки зору результату, так, це був провал, це було фіаско. Але потім, що ми побачили? Ми побачили, що він не відхрестився від своїх ідей. Він все-таки зліпив ось цю команду, команду із футболістів, здатних сприймати його ідеї, здатних втілювати їх на футбольному полі. І ви знаєте. Я не скажу, що завжди, так але я скажу, що дуже часто на футбол молодіжної збірної України під керівництвом Ротаня приємно було дивитися. Я вважаю, що вихід цієї команди зараз у фінальну стадію Євро – величезна заслуга тренерського штабу. Тому ще раз, прогрес молодіжної збірної з точки зору стилю, якості гри і результату, на мій погляд, дуже. Промовистий приклад прогресу Руслана Ротаня, як головного тренера. Я думаю, що керівництво Олександрії також саме ці е, фактори десь і оцінило в своєму виборі головного тренера. Далі, наскільки мені відомо е, переговорний процес іде, наскільки мені відомо ця е, команда, яка зараз є в Олександрії, а ще раз вам хочу повторити. Дуже якісна за підбором футболістів команда. Компліменти Олександрії, керівництву клубу. З точки зору тієї роботи, яку вони виконали на трансферному ринку. Я говорю перед сезоном, і сезон теж переконав в тому, що Олександрія дуже, -дуже боєздатна одиниця. Я думав, що вона буде серйозною грозою авторитетів в нинішньому сезоні. Зараз давайте скажемо так: процес триває. Так от. Наскільки мені відомо, цей підбір футболістів, ця команда, на думку Руслана Ротаня, практично підходить, практично досконало підходить йому під його бачення футболу. Зміни, звичайно, будуть, це зрозуміло, але будуть вони не глобальними, якщо, знову ж таки ми говоримо про кадрові зміни. Ну, принаймні, от на даний момент. Найближчим часом Олександрія хоче вирішити ключове для себе запитання. Тут також е з цим можна погодитись, запитання із центру. Форвардом. Ви знаєте, що Кобзар, на якого я особисто покладав величезні надії, я дивився його футбол в контрольних поєдинках перед сезоном, його футбол на старті сезону. Ну, на мій погляд, на свій вік, це дуже, -дуже серйозний футболіст. Але як показала практика, знову ж таки, молодий гравець. Ну, кожен тренер вам скаже, дуже часто молоді футболісти нестабільні. І щоб молодий футболіст демонстрував стабільно свій футбол. отут тут е, повинен бути все-таки в тому числі і тренерський підхід. Кобзар е, не зіграв у першому колі цього сезону. Я, я боюсь слова провалився, тому що воно неправильно відносно двадцятирічного пацана, для якого це дебютний сезон в еліті українського футболу. Я вважаю, що це теж от такий от процес розвитку футболіста. Але насправді він розчарував на нього. Я так розумію, була ставка після. Контрольних матчів ще раз він там і багато забивав, і багато асистував. У сезоні він не зіграв. І, звичайно, позиція центрфорварда Форварда напотребувала посилення в Олександрії. Зараз Олександрія веде перемовини, дуже серйозні перемовини із Шахтарем стосовно Андрія Кулакова. Я не знаю, чи варто говорити, що він близький до переходу в Олександрію. Ну, напевно, якщо ця інформація випливає, десь можна так сказати, бо, як правило, ну, про такі речі. Шифрують в клубах. Ну, одним словом, є така інформація. Можна сказати, що Андрій Кулаков і Шахтаря, екс-форвард Маріуполя, екс-бомбардир Маріуполя близький до переходу в Олександрію. У чому ж нюанс полягає, якщо ми говоримо про співпрацю Руслан Ротань Олександрія, Руслан зараз дуже цікаві ситуації з точки зору своїх стосунків із Українською асоціацією футболу? Подивіться. Рутань вивів свою команду молодіжну збірну України у фінальну стадію Чемпіонату Європи Ю-21, яка пройде влітку 2023 року. Але термін дії його контракту із Українською асоціацією футболу впливає 31 грудня 2022 року. Я, в принципі, не розумію, за якою логікою УАФ підписує контракти зі своїми тренерами, з тренерами маю на увазі збірних. Ну, от, є цикл. У всьому світі так. От є цикл. Що таке цикл? Це кваліфікація плюс фінальна стадія турніру, правильно? Чому співпраця розрахована е, не до кінця цього циклу? Чому співпраця не розрахована на цей цикл, я скажу іншими словами? Чому співпраця розрахована тільки там, до кінця, е, до останнього матчу е, кваліфікації фактично? От я не розумію цього. Вони не вірили в успіх цього тренера зі своєю командою, тоді який сенс брати. Головного тренера, в роботу якого ти вже от заздалегідь підписуючи з ним контракт, не віриш. Але з іншого боку, то погодьтеся, друзі, чого вимагати від організації, де найменш високооплачуваний охоронець заробляє більше, ніж спортивний директор. Чи, з іншого боку, є ще один е, такий цікавий момент. Тут же я собі починаю шифрувати, ям трошки. Е, Ну, давайте так попліткую з вами. Кулуар ще не розкажу. Тому що в кулуарах УАВ вже достатньо давно. Це питання не, не, не цих от останніх місяців. Ще раніше я, я чув цю інформацію. Е, у кулуарах УАВ цю інформацію вам розповів майже кожен. Е, е, інформація стосується схеми перерозподілу місць на тренерських містках збірних України. Е, так от. Е, ні для кого не секрет, що Павелко домовляється із Сергієм Рибровим, так? І з іншого боку, перед Андрієм Павелком виникає запитання, що із Петраковим робити. От за цією кулуарною інформацією, Андрій Павелко пообіцяв Олександру Петракову посаду тренера Ю 21. З приходом Реброва на пост головного тренера збірної України національної Петрокову Павелко пообіцяв посаду тренера молодіжної збірної України. Я в знак подяки за те, що той. Ну, от виручив минулого року. Минулого року що ж було? Не минулого року, а так, минулого року. Я вже, я вже чесно кажучи, заплутався з цими метаморфозами. Що ж було минулого року? Минулого року у Андрія Шевченка був класний контракт. От відбірний цикл. Триває відбірний цикл до чемпіонату світу, але контракт Шевченка там не зрозуміло, яким чином був прописаний, і незрозуміло, яким чином був розірваний. Пам'ятаєте ситуацію? Пам'ятаєте. От що, пішов Шевченко, чи несподівано, чи, чи, чи сподівано. Тут уже кожен нехай сам для себе вирішує. Пішов Шевченко посередині відбірного циклу до чемпіонату світу. і і це стало несподіванкою для української асоціації футболу. І що тягнуло до останнього, і потім Петраков. Ну, хто виручить? Петраков, виручиш, виручив, будь ласка, виручай. Нахомотали Шевченком, і от зараз доведеться, доводиться отак, от з Петраковим. Тому насправді мені самому дуже цікаво, як ця ситуація розвернеться з точки зору контракту Руслана Ротаня із Української асоціації футболу відмовлятися від тренера. Який створив команду під себе, який вивів цю команду у фінальну стадію чемпіонату е, Європи. А це я ще раз нагадаю для тих, хто забув для молодіжної збірної України за нашу 30-річну історію, всього на всього третє потрапляння у фінальну стадію молодіжного євро. Якщо ти ну, не даш цьому тренеру відпрацювати з цієї команди до кінця, відіграти з цією командою чемпіонат Європи, ну, на мій погляд, це абсолютний нонсенс. З іншого боку, я не виключаю можливого компромісного варіанту, згідно із яким Українська асоціація футболу дозволить Руслану Ротаню суміщати роботу в клубі Олександрії і в молодіжній збірні України. Тут теж е, такий момент, в принципі, молодіжна збірна України. Е, там, коли буде вікно, навесні, е, і все, коли буде міжнародне вікно, так почнеться кваліфікація серед національних збірних до Чемпіонату Європи 2024 року. Е, чи правильно, це? Чи правильно, коли тренер збірної суміщає цю посаду із роботою у клубі? У нормальній, цивілізованій футбольній країні ні, це неправильно. У країні, де в тренерські штаби збірних беруть людей не на контракт, а за оголошенням? А тим, хто на контракті, ну, умови контрактів не виконують, прикриваючись там різними мотивами, зрізають зарплатню. В принципі, чому це не варіант? Це варіант. Одним словом, я вам ще раз повторю: мене нічого не здивує в діяльності організації, де найменш високооплачуваний охоронець заробляє за штатним розписом більше, ніж спортивний директор. минулому випуску On Air я назвав свою символічну збірну першого кола чемпіонату Української прем'єр-ліги. Нагадаю, це була команда складена із футболістів всіх клубів, окрім «Динамо», Шитаря і «СКА Дніпро-1» на ваше прохання. Ну, от Саша Форіс запитує: а хто ж буде тренувати вашу збірну першого кола? Мені достатньо легко відповісти на це запитання. На мій погляд, найкращим тренером в українській прем'єр-лізі у першому колі був Патрік Ван Льовен, головний тренер Луганської зорі. І я готовий аргументувати свою точку зору. Я розумію, що на колір і смак, як то кажуть, пам'ятаєте, це фраза така стара, напевно, вже для молоді крінжова. Всі фломайстери різні, на колір і смак, але тим не менше. Моя думка, мені дуже подобався футбол, зорі у першому колі. Атакувальний, динамічний, сміливий футбол, результативний футбол. Я додаю сюди ще один аргумент. Додаю сюди той факт, що Ван Льовен він фактично формував на 95% нову команду, адже зоря. За літо втратила ну, чи не всіх своїх ключових футболістів. Тобто Ван Льовен ліпив новий колектив, де викристалізовувались нові лідери, де команда, зібрана з нуля, звикала до його футбольних вимог, вивчала його футбольні вимоги. Причому ще один момент: ви подивіться, які футболісти зараз на авансені у Луганської зорі, ті гравці, які були непотрібні не потрібні своїм попереднім клубам. Тож, Мацапура в Луганській зарі не грав, так? він програвав конкуренцію ворота. Батагова ну, відпустили із СК Дніпро 1, там, не бачили в ньому ніякого потенціалу. Данченко не заграв там, в Вайку. Зараз в зорі пробуткає, взагалі нічого не кажу. Він, він вже кар'єру фактично закінчив. Футболісти, які були непотрібними у Київському Динамо. Зараз там феєрять у Луганській зорі. Кірюханцева не бачили у складі Донецького Шахтаря навіть близько. А він тут подивиться, що витворяє. Тобто, фактично як то кажуть, зліпив команду із того, що було. Це в жодному випадку не сприйміться як неповага до гравців. Жодному випадку ні, тому що ну ви бачите футбол зорі, ви бачите місце, на якому перебуває Луганська зоря, і цих футболістів не можна не поважати. Вони молодці насправді, і вони в руках цього тренера доводять, що вони є футболістами якісними, якісними в цих умовах за цих вимог у цій команді. Це дуже важливо. А ще такий момент: подивіться, будко. Правий захисник, гравець національної збірної, екс гравець національної збірної на позиції правого захисника. У зорі центральний захисник, у зорі лівий захисник Чурко. Слава Чурко, хто б міг подумати, що він так розкриється на позиції опорника? Той же Кірюханцев грає на позиції Вінгера. Цим футболістам нові позиції знайшов Патрік Ван Льовен. І це ще одна сильна сторона його як тренера. Інший момент теж цікавий момент бюджет зорі. Ну, давайте я вам так скажу. Якщо ви думаєте, що там гроші з неба сипляться, то я вас розчарую, тому що найбільш високооплачуваний футболіст, за рівень його зарплатні, ну там порядка 10 тисяч доларів в місяць. За такі ж гроші грають футболісти у тому ж Житомирському полісі, же львівських Карпатах. Це команди першої ліги. Так, просто на секундочку для розуміння. Я, чесно кажучи, дуже здивований, що от минулого тижня пройшла інформація, що президент Євген е е Гелляр незадоволений роботою Патріка Вальовина і Нідерландець покине клуб зараз взимку. На його місце прийде Олександр Бабич. Я вам так скажу: е я, чесно кажучи, здивовано перевіряв інформацію. Е ця інформація дійсності не відповідає. Мені підтвердилося, що Патріка Ванльова на контракт, він тривали там два чи два з половиною роки контракті з Луганською Зорею. І якщо він покине клуб, то тільки в тому випадку, якщо зоря отримує за нього компенсацію, як мені сказали, компенсація це буде вимога, компенсація буде дуже і дуже солідною. Більше того, Геллер взагалі планує посилити ще команду. Вони шукають такого от яскравого дев'ятого номера, ну, яскраво вираженого центр-форварда, тому що в зорі зараз його немає. Входили сезон із Безбородьком, він повернувся в колос. І такої от яскраво вираженої дев'ятки у складі Луганської зорі немає. Також вони будуть працювати над трансферами, хочуть посилити центр оборони. Багато пропускає команда насправді і ось це. Такий негативний елемент, так будуть шукати центрального захисника і будуть шукати Вінгера. Але пріоритет це дев'ятка, пріоритет це центр Форвард. І в принципі, мені здається, що саме через відсутність дев'ятки, десь зорі було не просто із командами, які захищаються великими силами, і в матчах, з якими, от ви подивіться навіть на статистику Луганської зорі, кому із лідерів зоря поступилось? Ну, програли Дніпру, так, нуль програли. Хотів сказати, без запитань згадую цей матч. Перші моменти були у тому поєдинку у Луганської зорі. Потім пропустили першими і все. Далі Дніпро їх добив. А так, ну, Динамо обіграли, Шахтарем зіграли в нічию 2-2. Обіграли Ворсклу, обіграли Олександрію, а де втратили очки, рух, Інголець програли, так? Кривбас, Минай, Кола, зіграли в нічиї. Якщо так розібратись, от візьми в цих матчах зря очок 10, зараз були б на першому місці. Тому насправді за Зорею, я переконаний, із цим тренером. Якщо там ван Льова на ніхто не перекупить, за зорею із цим тренером буде дуже цікаво спостерігати і в другому колі. Я поясню, чому тому, що зараз у Патріка буде можливість пройти повноцінні збори із командою. Ви згадайте, як Зоря вкочувала сезон. Вони форсували підготовку, вони підбирали швидку команду, тому що грали у Єврокубках. Зараз такої ситуації немає і. Насправді друге коло для зорі буде дуже, дуже і дуже цікавим. Ще раз повторюю: за футболом цієї команди мені насправді було ну чи не найцікавіше спостерігати у першому колі чемпіонату, враховуючи всі ці фактори, новий тренер повністю нова команда і підбір футболістів. Анатолій Коваленко запитує Віктора, яка зараз ситуація у Ворсклі по складу команди та при такому тренеру, чому немає результату? Є інформація, що в клубі проблеми. Це так. Клуб не виконує домовленості перед гравцями, немає можливості вийти на зв'язок з почесним президентом клубу і так далі. тому подібне. Е, ну, Яка ситуація у Ворсклі? Дивіться. Щоб розуміти, те, що зараз відбувається, я думаю, треба трошки відмотати історію назад. Ворскла, е, не продовжила контракт із Юрієм Максимовим, тренером, який, прийшовши у Полтаву, підняв команду із дна турнірної таблиці. Ворсла тоді на виліті стояла і підняв її до рівня учасника Єврокубків. Два сезони поспіль Ворсла Максимова виходила у Єврокубки через чемпіонат України. Давайте я так скажу. Вони поміняли тренера Максимова, вони ангажували Віктора Скрипника. Тренера, якого багато хто я в тому числі вважаю одним із найкращих тренерів із українським паспортом. Більше того, вони, вмовивши скрипника, дали йому селекційний трансферний карт-бланш. І вся футбольна Україна зараз говорить про те, що Ворскла з економічної точки зору поступається тільки трьом клубам: Прем'єр-ліги, це Шахтар, це Дніпро-1 і це Київський Динамо. Ворсла з економічної точки зору, четвертий клуб України. Вся футбольна Україна говорить про те, що Ворскла один із небагатьох українських клубів, який дозволяє собі купувати футболістів. Тобто не брати тільки вільних агентів, а купувати футболістів, витрачаючи гроші на трансфери, витрачаючи гроші на хороші підйомні для гравців. Це також дуже важливий момент. Більше того, є інформація про те, що деякі футболісти, які прийшли зараз у Полтавську ворсло, мають дуже серйозний рівень заробітної платні. Мова йде про 20-25 тисяч доларів на місяць. І я знаю, тут, знаєте, як завжди є. Побічні ефекти в таких ситуаціях, тому що ну, картбланш це здорово, безперечно, для тренера, це, це дуже добре. Скрипник його не мав у Луганській зорі. Я думаю, що для вас не секрет, що там був, ну я не знаю, як правильно сказати, чи не конфлікт інтересів. Ні, там був конфлікт поглядів Віктора Скрипника і Вадима Шаблія, агента, який заводить футболістів. Або одного із агентів, які заводять футболістів у Луганську зорю. І от це те, що створювало в тому числі напругу у луганському клубі. Зараз Ворслі Шабліан немає. І ще раз повторюю, у скрипника: там трансферний карт-бланш. Так от, ось цей от трансферний карт-бланш і рівень. Рівень. Економічних історій, давайте я скажу так: футболістів, які прийшли зараз у полтавську ворства, він спричинив напругу всередині колективу, тому що ну ви самі розумієте, от є група людей, які давно в команді, є група людей, які в цій команді вже проявили себе е, як найкраще людей, які тягнули цю команду е, у Єврокубки, е, людей. Давайте я скажу так, які виводили цю команду на той рівень, ну де її взяв Віктор Скрипник. І їх фінансові умови в цій команді. А вони ж підписували контракти до, до картбланшного періоду. Пам'ятаєте, Максимов завжди жалівся, що в нього в команді там 13-14 чоловік. Питали його, чому ви заміни не робите. Він говорить: я заміни потрібно робити, щоб посилювати гру команда. мене нема ким посилити і лави для запасних. В мене обмежена. Обмежений кадровий потенціал. От е, Максимова картбланша не було, ті футболісти е, вони підписували контракти до картбланшного періоду е, в історії розвитку Ворстла. І, і, звичайно, ну, якщо ти там заслужена людина, якщо ти в тій команді давно ти багато зробив для цього клубу, і ти дивишся в тебе ну, рівень твоєї зарплатні суттєво поступається е, тим, хто прийшли. А прийшли, Окей, прийшов е, Владлен Юрченко, прийшов Василь Кравець. Ну, футболісти там українські футболісти відомі, але ж поприходили не тільки українські футболісти. Якщо сефері, які можуть бути запитання до сефері, він в порядку, то до того ж, там тотре, до того ж, там толі, ну запитання, погодьтеся є. Особливо, якщо ви вболівальник Ворскла, Я думаю, ви погодите зі мною на 100% запитання до цих. Гравців є, і звичайно, зараз ставимо себе на місце інвестора клубу Костянтина Живаго. От він валив мільйони доларів всю цю історію. Він ну, картбланш, так ще раз повторюю: для, для, для Віктора Скрипника для клубу, і от сидить Костянтин Живаго, відкриває сайт, офіційний сайт Української прем'єр-ліги, турнірну таблицю, і, і що він бачить. Ворсла поруч із ким? Ворскла поруч із Вересом. А вже ні для кого не секрет, нам що перед сезоном говорили, що вересні найнижчий рівень зарплатні в українській прем'єр-візі. Ну не найнижчий, Я скажу, давайте один із найнижчих, тому що в тому аспекті також є конкуренти Вереса. Ну я не знаю, мені здається, що 25 тисяч доларів на місяць це може бути бюджет, зарплатний бюджет всієї першої команди Рівненського Вереса. Умовно кажучи, але тим не менше, тобто ви розумієте, що ну, Ворсла економічно тут, а Верес тут. Економічно, якщо ми говоримо там, про рівень зарплатно зарплатної відомості, а в турнірній таблиці е, вони поруч. Ну, напевне, Живаго десь не дуже приємно на це дивитись. Хоча з іншого боку, е, ну дивіться, тут теж потрібно розуміти одну важливу річ: е, стиль роботи скрипника. Ворскла знала, якого тренера вона запрошувала. Скрипник ну, приходив в цю команду, це не кіт в мішку. Погодьтесь. Це тренер, якого, який прекрасно проявив себе в Україні, якого всі знали його можливості, його погляду на футбол, його філософію. Скрипник хоче грати в агресивний атакувальний футбол. І фрагментами, до речі, в першому колі, хто дивився багато матчів Ворсла, не дасть мені збрехати. Фрагментами Ворсла насправді виглядало топово. З точки зору. Атакувального футболу, з точки зору атакувальної гри. Інша справа, що суперники Ворсло також вивчали. Суперники також готувались розуміли який там рівень футболістів, і шукали варіанти, як цим футболістам протистояти. І суперники навчились грати проти Ворсла, навчились. Руйнувати гру Ворстли в першу чергу, і насправді полтавцям дуже важко давалися ігри, коли суперники закривались е, глибоко в обороні. Давайте я скажу зараз модним таким е, футбольним терміном. Е, грали в низькому оборонному блокові. Так, давайте, отак я скажу. Е, ще один важливий момент. Ну знову ж таки, якщо ми вже говоримо там про, про футбольну точку зору, про футбольну сторону, стиль е, гри команд Скрипника він передбачає високо розташовану лінію оборони. Так? Е, дуже важливо, щоб грати в такому стилі, мати швидких центральних захисників. У Ворсклі їх немає. Є Чесноков, є Ворський, досвідчені футболісти, є Новачок, Зайков. У цих гравців сильні сторони інші. Не швидкість. Ще один момент. От всі три основні центральні захисники Ворсли це футболісти правоногі. Жодного лівоного центрального захисника немає. Це теж важливий момент. Якщо ми говоримо про команду, яка хоче атакувати, яка хоче домінувати, відповідно, яка хоче. Ну, що щоб це робити, один із факторів дуже важливих: швидкий початок атаки, так? Не буду я занурювати ці тактичні вимоги, чому там повинен бути лівоногий центральний захисник, правоногий для швидкого початку атаки, почитайте Хосепа Гвардіолу його аргументацію стосовно того, чому він там для Порта свого часу купував за рекордні гроші у Манчестер Сіті. Тому я вам так скажу: той же Юель Абухан, пам'ятаєте, був такий центральний захисник у Луганській зорі Віктора Скрипника, гравець національної збірної Ізраїля з Німеччини він проїхав у Зерю? Юель Абу Ханна, Зараз лівоногі центральний захисник із дуже хорошою швидкістю, може, трошки там авантюрист з позиційної точки зору, так з точки зору позиційного футболу, але футболіст, який свої позиційні помилки дуже класно компенсував якраз за рахунок своєї швидкості, це був би зараз, по-моєму, захисник центральний захисник мрії для полтавської ворства. Далі також потрібно усім нам розуміти, що. Ворсла була у схожій ситуації, як і Луганська зоря влітку. Команду збирали наспіх, команду збирали під Єврокубки. Тут ще більше цю ситуацію докручує той нюанс, що після літньої Єврокубкової кампанії, коли Ворсла вилетіла, команда втратила чи клуб втратив ряд гравців іноземців, важливих гравців іноземців, як той же Вінсан Тіль, зокрема, і доводилось. До старту сезону компенсовувати ці втрати працюючи на трансферному ринку, запрошуючи футболістів. Я підозрюю. Можливо, десь навіть не до кінця вивчених футболістів. Тут я не стверджую, я акцентую увагу. Я підозрюю. Можливо, десь не до кінця вивчених футболістів. Далі, по ходу сезону, на старті сезону було помітно, що той. Ну, давайте я так скажу: скрипник стайл 4-4-2 з ромбом, так ви розумієте. Команді все-таки дається важко, особливо в умовах українського чемпіонату, вже перший матч проти Луганської зорі, де Заря на контратаках знищила просто Ворсло. Став таким тривожним дзвіночком. І, в принципі, зрозуміло, що скрипник був у пошуку. Просто от зверніть увагу на такий факт: половину першого кола скрипник просто тасував. Лінію оборони всю вони почали грати стабільним квартетом оборонців. Передута справа Кривець зліва в захисті, центральні, Чеснаков і Зайков. Потім е, Чеснокова підміняв Яворський наприкінці першого кола. Вони почали грати е, із цим квартетом оборонців. Ну, з матчу проти руха, це восьмий тур. До того часу постійна ротація кадрова, так ротація в лінії оборони. Це теж, звичайно, впливає на зіграність. Я думаю, що є багато запитань до, до гри команди в центрі поля, до роботи проти м'яча в опорній зоні. І також, якщо ви звернете увагу, скрипник по ходу першого кола відмовився від 4-4-2 з ромбом. Ворсла чітко перейшла на 4 1 4-1. Вони так зіграли матчі проти Київського Динамо. Вони зіграли класно матчі проти Київського Динамо. І далі, якщо мені пам'ять не зраджує, в всіх матчах я не можу пригадати протилежне, десь від цієї стартової формації, від цієї стартової схеми, системи і відштовхувався скрипник. Тому, друзі, так ми можемо говорити про те, що. Є питання до роботи на трансферному ринку. Не всі футболісти, які прийшли влітку, були трансферним влучанням у Яблочко. Безперечно, там тотре, Толі, Назарю, Габріел Назаріо, центральний захисник. Він тільки на лаві для запасних. Той же там Родел Річерс прийшов? Ну важко давати характеристики цим футболістам, бо ну не, не, не проявили вони себе. Так, є запитання, але з іншого боку, не буває в принципі. Клубу, який на трансферному ринку, особливо в умовах форс-мажорних, особливо в, в, в умовах цей часового, зрозуміло, що е, влучає виключно в яблучку з, з всіми футболістами, вгадує. Прийшли так, виручили, ті кого скрипник знав. Кравець дуже посилив. Владлен Юрченко дуже посилив. Ден Олійник прийшов, дуже посилив команду. Безперечно, той же Зайко, в принципі, нормальна опція, але е, є і е, ну, те, що називається повз касу. Тому я особисто цей період полтавський ворсти сприймаю е, як е, період процесу побудови нової команди. період е, процесу побудови Нової команди, яка хоче е, грати в непростий футбол. Тобто це ж не те, що зібрали команду там дві четвірки і два нападаючих так або так. Знаєте, як це олдскул показують. І е, головне, е, установка вся завершується на тому, що як же там вони говорили, е, в нападінні поширі, а в защиті поужі. От. Скрипник хоче все-таки грати більш складний футбол. І втілення цього футболу потребує часу. Але це моє сприйняття, так? Тут найважливіше сприйняття не моє, а сприйняття інвестора клубу, того хто платить гроші. Тому подивимось на розвиток подій. Насправді, це теж Ворсла, це теж дуже цікава команда, дуже цікавий клуб. Я вважаю, що це дуже самобутня команда, команда із великими традиціями в українському футболі, і можу тільки побажати успіхів у розвитку полтавського клубу. В'ячеслав Поліщук, запитує Віктор, що буде з Чорноморцем. Якби я хотів похайпувати, я б сказав, що Чорноморцю пісне. Але хайпувати я не хочу. Я вам так скажу. Ну, тут зрозуміло, що запитання, так природа цього запитання. Арешт співвласників клубу одеського чорноморця. Я вам так дам відповідь на це запитання в спілкуванні з одним з віце-президентів одеського клубу. Я почув. Оптимістичні меседжі для одеського вболівальника. Власники клубу вдома вичитали, що відпустили під заставу. Клуб продовжує працювати в рамках затвердженого бюджету, тобто інформація про те, що не буде фінансування і так далі, тому подібне. Мені її спростували. Власники клубу підтверджують топ-менеджменту клубу всі свої економічні зобов'язання, вони підтверджують фінансування клубу. Зараз, взагалі, у Чорноморці немає жодних фінансових проблем. Рівень зарплатні окей, зарплатня вчасно, заборгованості. Немає. Тому це якщо говорити про фінансову точку зору. Перспектив Одеського Чорноморця. Ну, на даний момент ось так. Якщо говорити про футбольну складову, так результатом першого кола у клубі не задоволені. Але вони розуміють, в чому проблема, і вони ставлять перед командою: керівництво клубу клуб ставить перед командою завдання не багато, не мало, десятка. Потрапляння у десятку в турнірній таблиці, тому е, наскільки я розумію, е, зараз ми будемо очікувати борхливий зимовий період на трансферному ринку від одеської Чорноморця. Я не знаю, де вони будуть знаходити футболістів, яких вони будуть футболістів знаходити. Але е, наскільки я розумію, ми повинні очікувати на суттєве омолодження складу одеської команди ставка на досвідчених футболістів. Е, не спрацювала. будемо очікувати на омолодження складу. І вже незабаром Чорноморець потішить своїх вболівальників із цією інформацією, яка в мене є, підписаннями двох футболістів, двох новачків це центральний півзахисник і центральний нападник. Ще раз повторюю, поки що керівництво Одеського Чорноморця, давайте я так скажу. Готова завірити вболівальників, що економічно в клубі порядок, і клуб готовий до конкуренції в українській прем'єр-лізі, готовий виходити із нижньої частини таблиці і буде активно працювати на трансферному ринку. А там далі тут, час покаже. Віктор швидкий ставить запитання інтимного характеру. Вікторе, можете розповісти, чому вас не взяли коментувати чемпіонат світу 22 і взагалі чому ви не отримували запрошення з Мого сетанти в той час, коли будемо відверті, там працюють значно слабше за вас, оцінка громадськості. Коментатори чи правда це, що восени 2020 року ви відмовились від жирної пропозиції Мегого і обрали повернення на футболи, що дуже зачепило керівництво Мегого і вони тоді вирішили, що на їх платформі вас не буде. На дві Частину, навіть на три частини я розділяю це запитання. Перше, я дивлюсь чемпіонат світу трансляції матчів на Мегого, і, на мій погляд, там працюють нормальні коментатори. Старанні добре готуються до матчів, а все інше це, я так скажу, це таке на колір і смак. Я вже сьогодні застосовував цю фразу, тому далі про фломастери не буду продовжувати. Просто на колір і смак. В кожного смаки різні. Другий момент. Чому я не отримував запрошення від Мегогої сетанта? думаю, що це питання потрібно адресувати. Точно не мені. Я можу констатувати тільки факт, що запрошення від і сетанта я не отримував. Все. Чому не до мене? Третій момент про осінь 2020-го. Давайте. Я, я ніколи не говорив на цю тему в публічній площині. Зараз я думаю, що можна вже говорити. Час прийшов. Е, це правда, я мав зустріч із представником МЕГОГО. Е, головна пропозиція від них лунала наступним чином: ми купили Лігу Чемпіонів, і ми пропонуємо тобі працювати на матчах групового турніру. Мова йшла ну матчі групового турніру. Ви знаєте, 6 турів у груповому турнірі, матчі вівторок, середа. Тобто ну, мова йшла фактично про 12 матчів групового турніру. Ось така була пропозиція від е, Мегого. Ну і е, Я відразу сказав, що я за 750 гривень за матч точно працювати не буду. Е, е, наступне запитання: які гроші ти хочеш? Е, е, моя відповідь була такою: Я, в принципі, не шукаю. Короткотривалою співпраці, і мені цікава співпраця вдовго. Мені цікаво, наприклад, контракт на три роки, е, ну, щоб була зарплатня, щоб все було зрозуміло. Так? Я е, ну, ну так звик працювати, так у нас було на каналі Футбол. Розумієте. Е, мені сказали, окей, е, подумай над сумою. Подумай над сумою, яку ти за це хочеш, але. Подумай на сумою, яку ти хочеш за, за, усі от, за роботу на шести турах групового турніру Ліги Чемпіонів. Тобто, ну, на, наскільки я розумію, мені пропонували, наскільки я зрозумів, мені пропонували от в першу чергу груповий турнір, роботу на груповому турнірі Ліги Чемпіонів, а потім ну, maybe є, yes, maybe no. Тобто, така от історія. Тому до обговорення якихось цифр, крім тих 750 гривень за май, за які я працювати, точно не збирався. До обговорення якихось цифр, ну, не те що там якихось там приблизних чи конкретних, в принципі, до обговорення якихось цифр справа навіть не дійшла. Ви сказали, що була жирна пропозиція від МГОГО, от я вам відповів так от в двох словах переговорний процес. Далі судіть самі. Це жирна пропозиція, не дуже жирна чи не жирна. До зустрічі з МеґОГО, я також можу чесно говорити, у мене була зустріч із Олександром Денисовим. Ми обговорили деталі там, потенційної співпраці на майбутнє деталі, не економіку, а ми обговорили деталі. Саша запитував, що хочеш ти, де ти себе як ти себе бачиш. Чомусь здавалося, що я, наприклад, хочу там тільки матчі збірної коментувати, тільки там сидіти в студіях там, якихось топових проєктів і коментувати, образно кажучи, тільки «Шахтар» і Динамо Київ, і не коментувати там команди з нижньої частини турнірної таблиці. Я сказав, що в мене ніколи таких ну, вимог не було. Я завжди працював на всіх матчах, мені все одно, там топовий матч чи не топовий матч. Абсолютно. От, по великому футболі, ви пам'ятаєте, у мене не було до пори, до часу після повернення, і ну, я повернувся в великий футбол, тільки тому, що сталося, ну, ну, це нещасний випадок із Славою Шевчуком. Я по-іншому навіть його назвати. Не можу, але дуже важливо, що після цієї розмови я і так можу назвати протокол про намір. Так знову ж таки без ніякої економіки. Дуже важливо, щоб під час цієї розмови в нас була Саша одна домовленість. Це все конфіденційно, тобто ні від мене нікуди не виходить. серед мого оточення про цю історію знала одна людина: це моя дружина. Ніхто більше жодна жива душа не знала цієї інформації, тому що ми так домовились. Ми так руки потисли. Я. Вважаю, якщо є, якісь, якщо є якась домовленість, то в принципі потрібно її виконувати. Потім минуло кілька днів, звичайно, я коли там розмовляю з Мугого, я їм, ну, ми домовились, я не можу говорити на цю тему. правильно? Ви розумієте прекрасно. Потім через кілька днів ми зустрілися з Денисом, він приїхав на зустріч, він назвав цифру. Це буде така сума. Я вам скажу так, я як зараз пам'ятаю цю історію, він говорю, що ти скривився. Більше не можу. Ось така оця історія. Фінансово я програв порівняно з тим, що в мене було до відходу з каналу футбол. Але був дуже один важливий момент з економічної точки зору, от він мені назвав той максимум, який може платити компанія. Але є ще таке поняття, як вільний час і я. Почав серйозно розвивати Ютуб канал. У нас там в мене були домовленості із моїми партнерами на Ютуб каналі стосовно нових проєктів. Це ж все було в 2020 році. Все це було до війни. Ми там щось скрутили, прокручували, планували, розмовляли. І для мене було дуже важливо, щоб. На каналі Футбол лояльно не ставилась до моєї роботи на Ютубі. Якщо мені потрібно кудись там відрядження, в поїздку, щоб без проблем мені давали цей вільний час, і от відповідно була така наша домовленість. Тут економічно я програв, але я отримав дві речі, які я хотів. Я отримав ну, контракт вдовго, так. Не на там, 3, 4, 5, 6 матчів, а контракт вдовго. Я отримав вільний час для роботи над моїми проєктами на YouTube-каналі. Тому е ось така от, е проста ситуація. Я не розмовляв після цього з моого, У мене є один такий принцип у кар'єрі. Я ніколи не шантажую потенційно роботодавця. От, е можна, е ну, Роблять так люди, я знаю, е там, умовно кажучи, Денисов сказав. У тебе буде зарплатня X, я дзвоню. алло, Мегого. Слухайте, ну тут мені Денисов дає зарплатню X, давайте X3, і я переходжу до вас. Я вважаю, що ну, я так не вмію, я так не можу, і відповідно, я нічого ні з ким не виторговував, нічого ніде не торгувався. З боку каналу Футбол. Була конкретна цифра з боку Мегого. Цифр ніяких не було, були тільки ну, пропозиції короткотривалої співпраці. І ну, от на цій історії можна було і поставити крапку. Ви говорите, що там когось з керівництва ми це могли зачепити. Я не знаю. Якщо, якщо це когось зачепило, то що я не, не виторговував собі там якихось преференцій з тої сторони, ну, я можу тільки попросити вибачення, якщо це когось зачепило. Але з іншого боку, ну я тоді не знаю, як вести. Як вести правильно перемовини, і ну, якщо ви хотіли, щоб я торгувався, щоб я там десь якісь руки викручував, і я, я вас розчарував, тоді окей, вибачте, будь ласка, мене я, я не намисне. Але я так не вмію. Я не хотів торгуватись. Є цифра або вона влаштовує, або не влаштовує. Є умови або вони влаштовують, або вони не влаштовують. Ось, ось така, от, друзі, правда. Всі ці історії, я коли читав, там що, що ці 10 тисяч доларів зарплати там Якісь тисяч доларів, скільки там зарплати. Я так сміявся. Ні, мені приємно, дякую за комплімент. Але, на жаль, я хотів би так, але на жаль, все це було набагато більш прозаїчно і до ніяких торгів справа не доходила. Ну, ось так, от трошки вам приватна інформація з 2020 року розповів. На сьогодні, що? На сьогодні буду завершувати е, нашу розмову, друзі. Я ще раз хочу вам щиро подякувати від душі, що в цей час жахливої москальської навали ви встигаєте і слухати, і дивитись програми про футбол. Ви встигаєте цікавитись українським футболом. Ви вболіваєте за український футбол. Дякую вам за те, що ви із нашим каналом. Ще раз, будь ласка, лайки. Коментарі із запитаннями, підписка, і що на сьогодні, все? Щастя, вам здоров'я, миру зустрінемось.